10-річна Софія Дичко робить сніжинку. Дівчина каже, для цього використовує трафарет. Розповідає, навчилася робити такі іграшки рік тому. Мені 3D-ручку подарили на 9 років. І спочатку в мене нічого не виходило. Але з часом я малювала, і мені почало виходити. Я вдома робила окуляри з 3D-ручки, робила квіточки. Петро Пастухов малює сніговика. Хлопець каже, на майстер-клас прийшов з братом. Моєму брату подарували недавно ручку на Святого Миколая. Я в нього спробувала помалювати, а так тут я вперше. Це не дуже складно. Головне собі представити, що ти малюєш, і буде набагато легше. Але зараз я ще не дуже вмію малювати, от в мене деякі проблеми, щоб замальовувати. Майстер-клас для дітей проводить Тетяна Хованець. Жінка каже, у бібліотеці заняття з 3D-моделювання проводять двічі на місяць. Зараз ми нагріваємо нашу 3D-ручку для потрібної температури, коли запуститься, власне, сам процес нагрівання нашого спеціального такого заряду. Вироби насправді самі різноманітні, оскільки це і може бути, звичайно, зараз актуальна новорічна тематика, це може бути природа, як варіант Ейфелева вежа та інші споруди. Чому корисна 3D-ручка? Оскільки вона допомагає дітям створювати візуалізацію, моделювати, що вони хочуть. Так, ми зазвичай підбираємо різні варіанти картинок, що саме вони можуть відображати. Вони можуть удосконалювати вибрані собою елементи, підбирають самі кольори. Тетяна Хованець каже, 3D-майстерня у бібліотеці діє 3 роки. За цей час майстер-класи відвідали більше сотні дітей. Леся Придоус, Оксана Галіаш, новини на Суспільному, Тернопіль.